Надія Василівна зі сльозами згадує день, коли онуку поставили діагноз – рак нирки. Її видалили, але була потрібна ще одна операція. Вітчизняні лікарі шансів на успіх не давали, родина поїхала в ізраїльську клініку. Операцію зробили, але проблеми не закінчились. Там зробили Максиму операцію, зробили кілька хіміотерапій. Предложили пересадку костного мозку. Для другого пересадження кісткового мозку потрібно 70 тисяч доларів. Ізраїльські лікарі пішли на зустріч родині Максима. До операції можна сплатити половину суми, а решту – після закінчення лікування. Але і цих грошей у сім'ї немає. Зібрати їх намагаються усіма можливими способами. Ми сподіваємося тут трохи зібрати средства. Кожна копійка зараз дійсно ціла життя. У рамках акції – ярмарок, дитячі танці та співи дівчат з училища культури. Усе, що лежить на столах, зробили добровольці. Катерина – актриса. Каже, фінансово допомогти не може. Вирішила бути ведучою ярмарку. Я дуже часто бачила і слухала інформацію про те, що боліють діти, їм потрібна допомога. Но почему-то, когда увидела информацию о Максиме, я не могла спать потом всю ночь. Світлана теж не байдужа. Жінка і сама мама. Каже, стрепенулась, коли почула про біду. Відтепер вважає, що у неї дві дитини – власна донька та п'ятирічний Максим. Саме головне – це відкрити наші серця, мені здається. Помощь материальная очень важна, помощь моральная, душевная, наверное, все-таки еще более является важной. Люди з допомогою не зволікають. Купити повітряну кульку за символічною ціною погодились чимало перехожих. Сподіваємось, що після цього сюжету допомогти Максиму захочуть ще більше небайдужих. Рідні хлопчика упевнені – світ не без добрих людей. Артем Куля, Вікторія Машкіна, «Деталі».